власне, приводом до цієї розмови стало те, що 15 квітня президент України Петро Порошенко звільнив із посади командувача військово-морських сил України. Відповідний указ опублікований на сайті президента. Далі хочу зацитувати, що він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Зважаючи на позицію волонтерів та громадськості, враховуючи системні недоліки у виконанні службових обов'язків, а також низький авторитет серед службового складу, ухвалив рішення звільнити Сергія Гайдука із посади командувача військово-морськими силами Збройних сил України. Нагадаю, що раніше громадські активісти, волонтери написали петицію про звільнення Гайдука. Власне, чи є привід зараз говорити про те, що влада дослухалася до волонтерів, до активістів і зробила правильний крок? І що буде далі? Про все це я запитаю у людей, які сьогодні до нашої студії завітали. Це засновник проекту «Повернись живим» Віталій Дейнега та редактор українського мілітарного порталу «Морський піхотинець» Тарас Чмут. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, давайте для початку розкажіть трохи передісторію. Чим же найбільше не догодив громадськості попередній керівник військово-морських сил України? Я думаю, що він в першу чергу не догодив флоту, мабуть, тому що він не має догоджувати громадськості, він має виконувати сумлінно свої обов'язки і нести тягати і рішення. Ну, я думаю, що Тарас вам значно краще розкаже. Тарас, оголосіть весь список, пожалуйста. Після втрати Криму військово-морські сили мали унікальний шанс, на відміну від всіх інших родів військ армії, розпочати все з нуля. От повністю з нуля, тому що ми в Криму все втратили. І в них був шанс зробити структуру військово-морських сил відповідно до стандартів НАТО, відповідно до тих завдань, які ставляться перед флотом, і прописати ті сили і засоби, які мають бути в МС, щоб виконувати поставлені завдання. Ми втратили Крим, пройшли півроку, пройшов рік, пройшло півтора року, пройшло два роки, і ми не бачили результату. Флот не бачив результату, моряки не бачили результату, волонтери, громадськість, хто цікавився флотом. І в якийсь момент запитали, а чому так і скільки треба чекати, щоб щось змінилося. От в якийсь момент думки багатьох людей співпали, і вони вирішили, що пора би це запитати в керівництво і флоту. Ну і нарешті дочекалися відповіді. Насправді теж пройшов досить тривалий час між написанням ось цієї петиції, і, власне, а про проблеми було ж відомо ще раніше, і от, власне, рішенням про звільнення Гайдука. Я пам'ятаю, що минулого разу, коли ми спілкувалися скайпом, то думали, що це станеться там вже завтра. Два тижні тому це було. А чому так довго, на вашу думку? Поясниш? Чому так довго? Ну, гарне питання, тому що там процедура, по-перше, я вам так скажу, не може командуючого флота отак от зняти. По-перше, він може відновитися через суд. От, по-друге, для цього треба підстави, і це може зробити тільки президент. Тобто це навіть не компетенція міністра оборони. Тому що міністр оборони може президенту подати, да, наприклад, ці документи, і президент може сказати, ні, я це рішення не приймаю. От. І фактично два останніх тижні ці документи лежали на підписі в президента. Президент був зайнятий якимись, видно, там, пов'язаними з коаліціями там, і поїздками в Японію штуками, йому було трошки не до флоту. Ну, він врешті-решт дійшов до цих документів і підписав. Судячи з формулювання, то Тарас дуже гарно сказав, коли ми сюди їхали. Дипломатичної точки зору це формулювання, це значить, що що Гайдук, він вже просто, він вже ніколи при цьому президенті не буде служити. Тому що зазвичай пишуть, там, що там і через, там, що завгодно. А тут дописали таку, скажімо, негативну строчку, що через там, погане відношення до нього особового складу. Там. Ну, це означає, що видно, я не знаю, чи президент з ним зустрічався і Гайдук йому нагрубив лише, але там щось геть сумне. Ну, от я маю ще одне цікавий такий факт на підтвердження ваших слів. Редагована сторінка із Вікіпедії, де після біографії переліку посад через кому написано «зрадник». Ну, така досить серйозна заява. Це не ми. Це не ми, да. Тобто, але прикольно. Ідея мені подобається. От. Ну, чи зрадник він, чи ні, це має вирішувати прокуратура і на це її органи. Наше головне завдання було перше, щоб Гайдук пішов, але Гайдук пішов, знаєте, ламать не строїть. Да? То треба, щоб на його місце стала нормальна людина, це, за нашу інформацію, Воронченко. Є такий, скажімо, генерал? Генерал. От. І він, що саме характерне, я під час цієї всієї кампанії,
я спілкувався з моряками, і спілкувався, є в нашому флоті кораблі, які лояльні до Гайдука. Тому що, ну, там, скажімо, тому що на них рівень там забезпечення кращий. І навіть вони на Воронченка, коли вони казали, от вас використовують в політичних якихось інтересах, хочуть поставити іншу людину, яка буде пиляти, і коли я казав прізвище Воронченко, вони зразу, їх нічого поганого не можуть сказати. Він не моряк, да, оце важливо, але він працював на флоті, і він користується дуже великим авторитетом на тому ж самому флоті. Ну, насправді, громадське сьогодні намагалося зв'язатися з ним, щоб поговорити, просто не змогли технічно цього зробити, не відповідав телефон, але зібрали таку коротку біографію, і ну, не так багато фактів насправді можна знайти, тому я у вас хочу запитати, чому саме цю людину вважають той кандидатурою, яка підходить на цю посаду? Ну, це було, по-перше, ну, ми коли, знаєте, перед тим, як почати, ти маєш розуміти, що ти хочеш, чим ти хочеш закінчити. І коли обговорювалося з тими самими моряками, наприклад, обговорювалося там, скажімо, там, в вузькому там колі експертів, то звучало кілька прізвищ, і оце було одне з найтаких оптимальніших. От, ну, це, скажімо, там багато було критеріїв. Саме головне, що його сприймають нормально моряки. Це дуже важливо, тому що, ну, не можна керувати, якщо поставити там якогось піхотинця туди, ну, грубо кажучи, то вони його просто заклюють, там обманують, тому що, ну, це геть інша специфіка. Флот – це не піхота, це не ВДВ. Тобто він не кращий, не гірший, це інший род військ. Це, як, ну, якось так, Тарас. Да. Ну, і от остання посада, там написано начальник головного управління персоналу Генерального штабу Збройних сил. Це людина, яка, крім того, що була в АТО на керівній посаді, вона дуже якісно проявила себе як менеджер. А посада рівня командуючого роду військ – це не так людина, яка там на картах малює, куди кому наступати, як може якісно зорганізувати людей, підібрати виконавців, залучити фінанси, їх розподілити і проконтролювати. І ось на останній посаді він себе дуже якісно проявив. Я думаю, що на цій посаді він теж себе проявить не гірше, і флот нарешті почне хоча б відновлюватися. Ну, от на самому флоті зараз настрої так оптимістичні, чекають цього нового призначення. Чи відомо, до речі, коли це може статися? Та це фактично вже сталося. Там просто, ну, юридичні моменти. Я скажу так, що, ну, в мене сьогодні таке враження було, що в мене таке, ну, щось типу дня народження, що дзвонили і дуже дякували. 73-й центр дзвонив і дуже дякував, тому що насправді не вірили. От знаєте, дуже багато людей на флоті, вони сиділи там, при, знаєте, так якось як вуха так опустили і сиділи і чекали, що буде далі. І вони не вірили, що можлива така зміна. Тому що, ну, знаєте, ці люди, на жаль, наша армія, вона звикла до того, що от корупція, от такі якісь кумовство, ці всі речі, що вони не викорінюються, і що людина такого калібра, її може, там, може тільки фізично знищити. От, ну і на щастя, я думаю, що це дасть трохи людям оптимізму. І дуже погано було, коли ми цим займались, ну, коли ми цю всю кампанію вели, що Гайдук і його приплічники використовували проти нас, скажімо, тези такі доволі негативні про те, що ми хочемо звільнити з флоту всіх людей, в кого родини в Криму, там подібні речі. Вони насправді там поливали нас брудом, вони перекручували те, що ми говоримо. От, і якщо громадськість цього не почула, тому що в них немає там доступу до серйозних інструментів, там таких як телебачення, там, да, як громадське. А, на жаль, це їм вдалося частково серед моряків. Зараз дуже важливо, щоб моряки зрозуміли, що не буде ніяких чисток за ознакою, що там в тебе хтось лишився в Криму, бо вони вийшли з Криму, в них там, ну, в багатьох. У всіх, в принципі. Да. І це не є критерій. Тому що людина, яка лишила сім'ю в Криму, то це, звичайно, це більший патріот України, ніж та, яка, якби, ну, яка жила тут, в Україні, там, або у Львові, в Києві, неважливо. Це, якби, ну, перше, а друге, вони, ну, важливо розуміти, що переатестація, яку ми, це головна, якби, насправді, ціль, і її долю ми будемо обговорювати вже з новим головою флоту, то головна ціль – це переатестація, очистка кадрів, але за професійною патріотичною ознакою, з застосуванням поліграфу. Тобто це буде одним із таких перших кроків, які має зробити новий очільник? Я думаю, це не буде перший, це не простий крок. Це не швидкий крок, тобто, ну,
не варто очікувати швидкого якогось позитивного результату. От він прийшов, і завтра вже у нас флот там все стало добре. Це довготривалі процеси. От навіть зараз ми бачимо, президент підписав, але ще тиждень, мінімум тиждень, Гайдук буде в відпустці, буде ТВО, потім там ще якісь періоди. На лікарняний буде... піде. На лікарняний, він може здавати довго посаду. Тобто, ну, такі в українській бюрократичній армії такі процеси є не швидкими. І це, на жаль, зараз нормально. Але в перспективі... А можна якимось чином на це вплинути, якимось чином це змінити? Тому що, ну, в такий час, в якому зараз живе Україна, ну, це, мабуть, не зовсім нормально те, що можна так затягувати рішення. Знаєте, там, судами, відпустками, лікарняними і так Гайдук далі. Гайдук був командуючим ВМС 2 роки. 2 роки війни. Знаєте, я думаю, що пару тижнів ми ще потерпимо. Так. Да. Тобто, насправді, і він міг лишитись. Те, що сталося, фактично, я не знаю прецедентів в українській армії подібних. От реально, я не знаю. Я 2 роки якби волонтер на цій війні, але я такого ще не бачив. І я думаю, що не треба поспішати. Тут головне не погнатися за швидкою перемогою, а зробити все системно, капітально, і щоб оця вся історія, да, з цією петицією, з цим тиском громадськості, щоб вона закінчилась системними реформами на флоті. Щоб, знаєте, не потьомкінські там, да, деревні, а, ну, ми хочемо, ну, якщо це буде вдалий проєкт, то тоді є сенс робити щось інше. І зараз дуже важливо, щоб ми допомогли новому командуючому. Навіть, ну, не те, що ми допомогли, щоб він впорався. Якщо ми йому будемо потрібні, то ми якби йому завжди готові допомагати. А ось, до речі, до цієї переатестації може долучитися громадськість? Ну, от за прикладом того, як з новою поліцією було, коли там збираються її представники від громадського сектору, вони там проводять ці співбесіди, потім дуже багато цікавого звідти журналісти дізнаються. Так. Ну, дивіться, це насправді питання, яке, я думаю, що ми будемо обговорювати якраз з Ігорем. Якби. Ну, тобто це його і буде рішення. Тобто наша позиція була під час цієї кампанії, що однозначно має бути долучена громадськість. Тому що коли вона не долучена, починаються якісь мутні схеми. Якщо нема чого приховувати, то якби це тільки підкреслює чистоту і прозорість. І тоді люди можуть сказати, будь ласка, от люди, скажімо, представники громадськості, там широко відомі, які можуть підтвердити, що все було чисто і нормально. От. А якщо починаються оці закриті, знаєте, у нас є якісь там органи, які переатестують самі себе кожен рік. У нас ж насправді там державні органи переатестують себе там щороку. Там якось всередині себе, там скинулись по 50 гривень, переатестувались, все, якби там пішли, купили пляшку, переатестацію можна обмивати. Ну, побачимо. Ми хочемо, звичайно, переатестацію з громадськістю, з представниками НАТО, я так думаю. Було б непогано. Ну, теж треба подивитись, з якими. От. І... Але дивитись на критерії, саме патріотизм. Навіть не відношення там, не треба чіпати такі теми, наприклад, як Майдан, тому що багато людей з Криму, вони бачили геть іншу картинку. І вони не мають бути лояльними, вони мають готові дати відсіч російському флоту в разі небезпеки. Це їхня задача. Є якісь критерії, як визначити цей патріотизм? От якщо це основна, ну, тобто, які це запитання мають бути, і там, то от якщо там, Майдан неоднозначне питання. Це дуже гарно показує поліграф. Ви розумієте, ви можете там, не знаю, там, навіть якщо ви в Моторолі поставите там ствол автомата до потилиці, то він почне співати гімн України. От, це ж нічого не значить. Якби для цього є інструменти, є поліграф, по-перше. По-друге, є досьє на людину, що вона робила, там, як вона там, грубо кажучи, жила. Ну, це робота, тобто, ну, тут має СБУ працювати. СБУ ж не відпрацювало зовсім флот. От коли вони виходили з Криму, там якісь формальності були, що їх якби перевіряли. Насправді це не відповідає дійсності. Тобто більшість людей не бачило ніяких СБУшників, їх ніхто не допитував, ніхто не задавав питань. Якби, і люди, яким нема чого приховувати, вони кажуть навпаки, що це буде гарно, тому що, ну, він хоче, ну, це армія, це флот в країні, в якій йде війна. І якщо у вас війна, ти маєш бути впевненим, що людина, от яка поруч з тобою тримає зброю, що вона не вистрілить тобі в потилицю, ну, грубо кажучи. Я це не в буквальному сенсі. Ну, якось так. Яких ще кроків, крім от переатестації, крім оновлення складу і там перевірки, чекають найбільше від нового керівництва? Концепція розвитку МС. Це більш важливо, ніж переатестація і кадрові чистки, тому що це
Це ключове, на що ми давили, чому треба змінювати Гайдука. Тому що він за два роки не створив концепцію розвитку ВМС, і флот не знає, як він буде розвиватися, як він буде жити далі, яким він має бути і чи взагалі він потрібен. Тобто ми очікуємо через якийсь час, це не швидкий результат, знову ж таки, тому що це такий серйозний аналітичний науковий документ, в якому має бути там прораховано різні варіанти розвитку ВМС при різному фінансуванні, різних загрозах, там різних противниках і так далі. Але він має бути визначений, і флот має розуміти, що через 5 років, там 10 років ми маємо мати ось такі військово-морські сили, які будуть здатні виконувати ось такі завдання такими силами і засобами. Оце головне, ну, на мою думку, це головне, що має бути. Хто має це писати, чи є в Україні фахівців достатньо, які? Ну, от якби відповідь. Це людина, яка буде відповідати за цей документ. А хто це буде писати, я думаю, що це йому вирішувати. Так. Ну, не якось, ну, не знаєте, вважати, це буде дуже, скажімо, тупо, якщо я там... Це точно маємо робити не ми. Не ми, так. Да. Це... От точно не ми. Да. І точно, мабуть, не нам видніше, хто це має робити. Питання в тому, що ну, ми не є військові, там, скажімо, експерти. Ну, Тарас, скажімо, в якійсь мірі є. Я, скажімо, в якихось дуже окремих темах. Там, да. Тобто ми, ну, це, на це є професіонали. Просто коли людина, коли знаєте, можна будь-якими словами прикриватись, але якщо протягом 2 років війни немає концепції, тобто вийшли з Криму, прийшли, і ми не знаємо, куди ми йдемо. Ми не знаємо, чи ми будемо там, чи в нас буде там корабельний склад такий чи такий. Тобто, от Гайдук, коли його там почали трусити, він сказав: у нас тепер будуть підводні човни. Да. Якби, ну, тобто, морська піхота, там, вибачте, ну, Тарас, він служить в морській піхоті. Там вони, ну, бідолаги, їм нема куди повернутися за то. Вони повернуться за то, їм просто банально немає де жити. Які підводні кораблі там, вибачте мене, ну реально, які катери там Юрза, коли нам безкоштовно дають американці катери, яке там водолазне обладнання, якщо нам Канада безкоштовно його давала, розумієте? Тобто це хаотичні рішення, хаотичні дії, які направлені на якісь закриття точкових там медійних, наприклад, проблем, а не системний розвиток по плану. Тобто те, що ми бачили 2 роки, це були якісь дії, тому що треба щось робити, тому що з'явилися якісь люди, які почали критикувати, треба показати швидкий результат. Хоп, там ожила сторінка ВМС в Фейсбуці, почалися якісь активні дії. Але це все була ілюзія, тому що ну, зараз треба щось робити, давайте щось робити, що ми можемо то. Хоп, почали робити. Але немає плану дій. Тобто перший, другий, третій пункт, там, перспективи, якісь закладка зараз кораблів, щоб через 5 років мати якесь там ядро або ще щось. Ну, там. Створення якихось там частин чи розподіл наявних по відповідних напрямках, де вони мають щось робити. Тобто цього всього не відбувалося. Відбувалися якісь хаотичні дії. Та і взагалі от важливо, щоб глядачі зрозуміли, що ну, ми сприймаємо дуже часто флот, що це кораблі. Так. От реально, їх там всього насправді у нас 5 кораблів, 5 катерів на флоті. Це військово-морські сили. І допоміжні сили. Так. Їх набагато більше. Але насправді, да. Тобто це є верхівка айсберга. Тобто там найважливіше, от для мене особисто, як для військового волонтера, саме важливе зараз флоту – це морська піхота, 73-й центр морських спецоперацій. Оце саме важливе. Чому? Тому що це ті частини, які зараз безпосередньо приймають участь в АТО. Розумієте? І це, скажімо, якщо є план, і цей план є там на короткий, там на довгий строк, то на в короткий термін нам треба максимально боєздатними зробити сухопутну складову військово-морського флоту. Тому що, ну, фактично, те, що я бачу, по розвитку ми відновлюємо збройня, колись ми його відновимо все, колись ми впремся в якийсь дах, і рано чи пізно нам прийдеться наступати на Донецьк. Якби, ну, насправді, тобто, ну, навіщо ми це все робимо? Да? І я думаю, що це перспектива там від 2 до 5 років. І нам за цей час треба вивести на якийсь боєздатний рівень те, що є. А на довгостроковій перспективі нам треба думати, чи ми йдемо в НАТО, чи ми не йдемо в НАТО. Чи ми, от, які цілі стоять. Тобто, що ми хочемо от, в випадку війни? Да? Що ми хочемо досягти, розуміючи, які в нас потенційні супротивники? Тому що там через 20 років наш потенційним супротивником може бути легко і Турція. Тому що коли я навчався на воєнці, Турцію розглядали як на основного претендента на Крим потенційного. Турція тільки потім Росія. Тому що історично він був її, там татари і всі інші справи. Тому
якби ми маємо це розуміти, ми маємо цю концепцію оновити і розуміти, як і проти чого ми будемо захищати. Зараз у нас є крупні кораблі, як там Гетьман Сагайдачний, але без катерів, якби, ну, це трошки інша історія. Ми не розуміємо, ну, знаєте, це як в хірурга має бути весь набір інструментів, а не там скальпель, зажим, там, я не знаю, там пилка, там і чогось нема. Ну, от. Якось так. Тобто флот чекає стратегії на цьому. Концепції. Концепції.